Свято – це спроба зовнішньої радості проникнути усередину і навпаки внутрішньої виплеснутися назовні. Ми з вами є не те, що ми про себе кажемо, а те, що про нас кажуть ті, хто з нами взаємодіє. А це наші учні і це наші батьки. Свята в мрії – це віддільна магія, окрема магія така. Перемикаємося, відпочиваємо, набираємося енергії, озираємося назад і мріємо про добре майбутнє. А маленькі дітки, вони теж хочуть свята. І їх батьки активні учасники у цьому, так? Family Club Мечта нам очень понравилось за то, что даже в 10 месяцев у тебя может быть елка. Еще ваш праздник не похож на этот, даже не вздумайте меня приглашать. Люди с радостью делятся про то, что у вашему навчальному закладе відбулося таке свято, и яке вони рекомендують своїм друзям. Що вони там таке роблять, да, що у них оце дійсно виходить? Навіщо нам у нашому навчальному закладі проводити свято там? Ціль такого свята повинно бути створення гарного настрою учням та батькам. Взагалі, коли мова йде про свята, тут є ціла креативність і можна обрати той варіант, який ви вважаєте за потрібне. Але ми обрали той варіант, враховуючи ті фактори, ту мету, ту ціль, яку я вам зараз перерахувала. Радісно, да, зустрічаєш гостей, робиш оцю незабутню атмосферу, яка виникає дуже позитивні емоції. Вони для мене так проходили швидко, що взагалі, ой, що вже свята закінчилися, а я там іще можу 20 провести. І не просто поговорили, а взяли і пішли робити, пішли створювати. Є велике бажання, да, щоб ви все ж таки навчилися створювати такі сценарії. Такою нехитрою вправою ми з вами зараз отримали багато слів, які ми можемо використати у своє свято. Будь-який сценарій починається з назви, да? Вона вам дає такий фундамент, на якому ви будете вибудовувати ці події, які будуть відбуватися під час вашого свята. Так. І створити сніг самостійно, чи попросити у зими все ж таки дати нам снігу. Дуже добре, мені дуже подобається, що ви взагалі включаєтеся. Визвати сніг закликалочками. Крута ідея, Оль, ну можна тоді вже праздник закінчувати. Я дуже сподіваюся, що зараз, коли ви будете дивитися фотографії, ви будете дивитися на емоції. Такі моменти, вони теж дуже зближують колектив, дуже зближують. Ми всі дівчатка онлайн навчилися працювати, то нам нічого не страшно. Да? Ком'юніті педагогів раннього розвитку, де ми будемо спілкуватися з приводу того, що в нас вийшло і які питання ви б хотіли ще задати. Да? Оленька, дякуємо і до зустрічі!